Промова номер один. Джо Байден виступив зі своїм першим на новій посаді президентським зверненням до Конгресу. Що сказав і про що змовчав, і які надзвичайні заходи безпеки запровадили цього разу, все на власні очі бачив Дмитро Онопченко. Весь центр міста наповнився червоно-синіми кольорами та звуками поліцейських сирен. Це край зони очеплення. Всі 4 роки, скільки Трамп був президентом, в день його виступу в Конгресі на цьому місці. Збиралися противники, чекали, поки президентська машина ось цим маршрутом поїде в Капітолій, ну і щось вигукували. Ну, зараз, як бачите, тут немає нікого, хто виступав би проти Байдена. Тож, кортеж проїхав вечірніми вулицями Вашингтона, не побачивши ані плакатів, ані протестів. The President of the United States. Байден зайшов до конгресової зали, усміхаючись, потискав руки, вибираючи знайомі обличчя. Хоча зробити це і непросто. Конгресменів уперше в історії розсадили по всьому залу і навіть на балконах, аби соціальну дистанцію витримати. Почав з економіки. I can report to the nation. Маю повідомити нації, Америка знову на підйомі. Багато, понад 50 хвилин, говорив про свої успіхи за перші 100 днів на посаді. А от міжнародної теми практично не торкався. Навіть Китай згадав кілька разів побічно і лише один – Росію. Що стосується Росії, а я знаю, що це турбує, я дав дуже чітко зрозуміти Путіну. Ми не будемо шукати загострення, але їхні дії матимуть наслідки. І ми будемо відповідати прямо і пропорційно. І на російське втручання в наші вибори, і на кібератаки на уряд і бізнес. Вони і те робили. І я сказав, що ми відповімо, і ми відповіли. Промова тривала майже годину. За весь цей час Байден не згадав Україну. Але він, в принципі, не говорив про союзників. Зосередився на внутрішніх питаннях. Зокрема, пообіцяв відкрити країну для міграції, для шукачів притулку. Демократи в залі аплодували цим обіцянкам стоячи, республіканці демонстративно сиділи на місцях, один навіть задрімав. Так само розділила зал і обіцянка Байдена підвищити податки для багатих. Прийшов час американським корпораціям та найбагатшому 1% американців починати платити по справедливості, винятково справедливу долю. В Штатах зазвичай кожен меседж, кожне слово для такої промови ретельно підбирають. Звернення президента завжди окреслює пріоритети нової адміністрації. Тож питаннями номер один для нової владної команди у США стануть, це те, що почули сьогодні від глави держави, допомога бідним, боротьба із коронавірусом, податкова реформа і відкриття кордонів. Ну а щодо зовнішньої політики, якої президент майже не зачепив, то хоча Америка за Байдена і повернеться на зовнішньополітичну арену, але щонайменше у перший рік все ж таки спочатку розв'язуватиме внутрішні питання і проблеми. А їх, судячи з усього, навіть у Штатах чимало. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».